нас відбулася телефонна розмова з президентом Росії Володимиром Путіним. Ми домовились про перший етап розблокування нашого діалогу і перший етап про припинення війни, повернення наших військових, наших полонених, наших моряків, повернення наших територій. Ми домовились створити робочі групи. Робочі групи були створені, ми домовились впродовж місяця. Ми повинні говорити дуже предметно, потужно, без брехні.